отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. 15.30. З вами команда каналів CTV та СТБ. Маємо свіжі новини, про які розповімо далі у випуску. Потужний снігопад із буревієм вирує на Одещині. На шляхах великі перемети. Рух трасами із Одеси до Рені та Южного зупинили повністю. У напрямку Києва частково лише для вантажівок. Обмежування діятимуть попередньо до 10-ї вечора. До поліції надійшло майже півсотні повідомлень про аварії. Рятувальники 30 разів вирушали на допомогу. Зокрема, витягали із заметів кілька автобусів з пасажирами та автомобіль швидкої з вагітною жінкою. Вона зараз народжує у лікарні. Водіїв просять без нагальної потреби не виїжджати. У кількох районах знеструмлено понад 130 сіл і містечок, зокрема майже у всьому Болградському районі. Там в одній із громад вітер зніс покрівлю навчального закладу, а в обласному центрі буревій повалив майже 40 дерев. Завтра в Одесі учні вчитимуться дистанційно. У школах будуть лише чергові класи, дитсадки працюватимуть, але за можливості влада радить батькам залишати малечу удома. І самого ранку сніжить і на Черкащині. Тут оголосили помаранчевий рівень небезпеки. На дорогах аварії лише за кілька годин 6 ДТП із постраждалими. На шляхах активно працює спецтехніка, але погода погіршується. Пік ускладнення синоптики прогнозують на вечір і на ніч. У найближчу добу майже усю Україну накриють потужні хуртовини, вітри, подекуди крижані дощі. Найбільша негода зачепить південний схід і центр. Для оперативного реагування на ситуацію на дорогах державного значення розпочав цілодобову роботу штаб із ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. На Таврійському напрямку за останню добу здалися у полон 13 окупантів. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» Олександр Тавернавський. Загалом за тиждень в операційній зоні «Таврії» майже 30 ворожих військових обрали життя замість безглуздої смерті у місцевих штурмах. Крім того, за минулу добу на напрямку ліквідовано 639 загарбників, знищено 13 одиниць військової техніки, а це три танки, артилерійська система, безпілотники та автомобілі. Також знищено три склади боєприпасів і ще один важливий об'єкт противника. Оборону на Херсонщині тримає, зокрема, 124-та бригада тероборони. Ці хлопці та дівчата на початку повномасштабної війни захищали місто, де хто згодом потрапив в окупацію і дивом урятувався. Вже майже рік бригада знову на Херсонщині. На позиціях побувала Ольга Читайло. Цю вибухівку вороги залишили на Херсонщині, а знайшли і знешкодили її бійці 124-ї бригади тероборони. На деокупованих територіях таких сюрпризів, на жаль, багато. Там розтяжки, там типи мін, там протипіхотні міни, ліпіски ті ж самі, гранати на розтяжках, там цього добра дуже багато вони залишили. Цього хлопця звуть Володимир, позивний «Карамба», до війни «Бармен», тепер «Сапер». У нього хороше почуття гумору і кумедний тематичний шеврончик з написом «Розмініон». Побратим на усіх на візво зробив нам. Заслужили перший підрив був, перший розмініон був. Ми з Володимиром зустрічаємося на одній із позицій поблизу Херсона. Його командир пояснює нам основні завдання, які вони тут виконують. В першу чергу займаємося обороною. З метою недопущення, просування, висадки, переходу там атаку. За останній період часу почастішали випадки застосування противником FPV саме дронів, що є загрозою для особового складу, також для мирних. Ірина тут єдина жінка, позивний «Зірочка». Поліцейська завжди мріяла про службу в армії. Зі своїми майбутніми побратимами познайомилася випадково. Підходять два військовослужбовці. Бачу, у мене шевронщик, Херсонська область. Розбалакалися, я кажу, до вас можна. Вона сама з Херсонщини. Тут, на вільному правому березі, робить все, аби і лівий берег також очистився від окупантів. Для мене це дуже особливий день. А можете прочитати? Україна, Херсон, вільний, 11-11-22. У 124-й бригаді багато херсонців. Після звільнення Херсонщини, в перший день, я заїхав додому, до рідної хати, до хати батьків. На початку повномасштабної війни вони до останнього тримали оборону міста. Коли противник зайшов, заблокував місто, ми намагалися вести спостереження. На шляхах, виходах з міста розворачували блокпости. Такі дії ми проводили до 1 березня. Ми
сподівалися, що наші війська підійдуть. Тобто до цього часу питалися якось утримувати. Капелан Максим Бельвінов та офіцер Олексій Бажанар потрапили в окупацію. Їх порятунок – чітко спланована операція. Я переїжджав з міста Херсона на той берег. Там була людина, яка мені допомогла, і ми з ним на лодці вийшли. Він мене відвіз до Очакова. Лодкою по воді ночі вивезли хлопці з сил спеціальних операцій на Миколаїв. Чоловіки, врятувавшись, приєдналися до побратимів. Їхня бригада була на Харківщині, коли звільнили Херсон. Додому потрапили за кілька тижнів після цього. Кажуть, їхнє рідне місто багато пережило і змінилося. Але вистояло, стоїть і триматиметься надалі. Вони у цьому впевні. Які б там обстріли зараз би не були, і що борки не творили, але Херсон став вільним. Бо під окупацією, ну той, хто не був, той не знає цього відчуття. Відчуття, ну взагалі, ти не знаєш, ти не володієш ні собою, нічим, ні своїм життям. Люди, мабуть, почали більш цінувати свободу, яка була. І це дуже болісно, коли знищують твоє місто, у якому ти... жив все своє життя. Тобто вони намагаються нас зламати, але в них нічого не виходить. Херсонщина, Ольга Читайло та Віктор Зеленков. Факти, СІТІВІ, єдині новини. Коли не штурмують, навчаються воїни 93-ї бригади «Холодний Яр», які звільняють українську землю під Бахмутом, у перерві між боями відточують кожен рух на полігоні. Досвідчені командири готують також новобранців фізично та психологічно до майбутніх штурмів. Піхотинцям для подальшого просування вкрай необхідні дрони. Далі у сюжеті реквізити підрозділу. Бійці будуть дуже вдячні за донати. Із холодноярівцями спілкувалася наша Тетяна Наконечна. В умовах, наближених до бойових, воїни 93-ї бригади «Холодний Яр» відпрацьовують зачистку окопів під час штурму. Основна маса в нас мобілізовані. Тобто це люди, які працювали раніше на фабриках, десь працювали на своїх цивільних професіях. Так, вони себе переламують. А ми їм в цьому допомагаємо в тому плані, що крім бойової підготовки, яку ми зараз спостерігаємо, в нас ще є теоретична підготовка. Тобто теоретична підготовка в себе вже включає саме психологічну. Вишкіл на полігоні проходять і новачки, до автоматизму відточують кожен рух, і вже бувалі штурмовики. На відео із бодікамер та квадрокоптерів розбирають помилки під час бою. Направо не чистим, чистим ліво. Вириваємося через дим, чистим. Приїжджають до нас сапери, там закопують імітаційні засоби для того, щоб хлопці, які ще не були в бою, могли хоча б мінімально відчути, як воно відбувається в бою. Тобто у нас є імітація 120-ї міни, 152-го снаряду. Воїн на псевдомінг – один із таких мобілізованих. Працював механіком на кар'єрі у Кривому Розі. Тепер штурмовик. Це, напевно, залежить від характеру самої людини. Ну, дивіться на мене, ну, хлопчик 60 кг ваги, ну що це таке, ну який я штурмовик. Але ну так, це чисто вивозишся на характері. Це тепер вже боєць із посмішкою розповідає про свій крайній бій, коли йшли штурмувати вони, але почали штурмувати їх. Шестеро українських воїнів проти, як з'ясувалося згодом, 300 окупантів. Нас почали брати в кільце. Вони з двох сторон обходять, плотний мінометний вогонь, арта, танки, БМП, ну, коротше, криві зі всього, крім кораблів. І вони лізли. Ми знайшли два кулемета, під***ки. Оце нас, напевно, і врятувало, що почали плотним вогнем їх крить, і вони відступили. І відступили вони ще вуп, і ми ще трішки продвинулись вперед, і зайняли ті позиції, які нам були потрібні. Тимофій на псевдо «Нонстоп» тримає один із найновіших російських автоматів, здобутих у бою. Один із трофейчиків. Військові мене поймуть, всі ганяються за ними. АК-12, типу. Класний. Круто. Він теж не був народжений штурмовиком, але тепер командує взводом. Під час одного із виходів удвох із побратимом ліквідував 5 росіян, 2 узяв у полон. Нам дуже багато приходиться проходити, тому що у ворога багато всяких засобів по знищенню нашої колесної, гусеничної техніки. Близько не під'їдеш. Відвоюємо наші землі, кожен метр важко дається, але
рухаємося, пробиваємося. Чи не найбільша перешкода у просуванні, каже командир батальйону, перевага росіян у мінометах, які складно виявити, та далекобійній артилерії, яку важко дістати. На жаль, це треба усвідомити морально, те, що їхня артилерія більша, те, що вона стоїть далі, вона є змога наносити вогневе враження з більш дальніх дистанцій. Мій батальйон здебільшого тільки в штурмових діях, все. Ми тільки наступаємо. 93-я бригада працює на Бахмутському напрямку. Для активнішого просування уперед необхідні коптери. Воїни просять допомогти у зборі. Ми зараз маємо проривати оборону противника та далі розширяти плацдарм, скажімо так, для того, щоб противник так затишно себе не почував на околицях нашого Бахмута та не почував себе дуже затишно на нашій землі. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти СІТВ. Єдині новини. 57 грузинів загинули у боях за Україну. Такі цифри нам озвучив командир одного з підрозділів, який на нашому боці б'ється з 2014 року. Наші іноземні побратими вірять, що саме у цій війні відбувається бій і за Грузію. Тому вони так відчайдушно нас підтримують. Про них йдеться у документальному фільмі «Брати по крові», закритий показ якого відбувся напередодні. Більшість із них ніколи навіть не бували в Україні аж до війни в 2014-му або до великої агресії в 2022-му. Гоча Хорава – командир грузинського підрозділу. Він на боці Збройних сил воює з 2014-го. До того встиг стати ветераном і в Осетії. Завжди говорю так, що це наша війна, як українська, так і грузинська війна. Так що у нас один враг. Ми за Україну, за Грузію здесь. Із 2014-го воював за Широке, на Піски, разом із Айдаром, із Правим сектором, із Карпатською Січчю. Під час повномасштабної агресії його підрозділ був і на Київщині, і в Ізюмі, і в Лисичанську, і під Херсоном. Тепер біля Бахмута. На жаль, по всій Україні гинуть і побратими Гочі. У мене в групі біл, у мене 222 чоловіка, грузини, які мають в групі, погибли. Два дні назад ми ще один 200 відправили в Грузію. Це мій боєць, хороший професіональний боєць. Ще одного вже місяць не можуть забрати з-під Бахмута. Про картвелів, які пліч-о-пліч з нашими армійцями захищають Україну, вийшла й документальна стрічка «Брати по крові». Її автор показує, що в інтернаціональному легіоні картвелів так багато, що вони мають окремі підрозділи та групи. Більшість з них вони в інтернаціональному легіоні, але в цілому в Україні є ще дуже багато окремих підрозділів і груп, де картвели воюють малими групами. У них є сукупність, така синтеза любові до України і ненависті до кацапів. Але Георгій додає, він насправді воює не зі злості. Ми не за злості тут воюємо, ми за любові тут. Ми зла на них не тримаємо, ми просто знаємо, що їх потрібно зупинити. Боєць теж ветеран війни в Абхазії. В Україну приїхав після початку повномасштабного вторгнення. Уже 10 березня був тут, бо колись і українці стали на їхній захист. Потрібно приїхати і допомагати братському народу, українцям, які нам допомагали в Абхазії, нам допомагали з русскими воювати. Ми це прекрасно пам'ятаємо. І ця війна – наша війна теж. Картвели – майже всі професійні бійці, які добре знають зброю. Та головне – добре знають причину, чому вони тут. Якщо ми їх зупинимо тут, нам прийдеться і в Грузії воювати. Нам прийдеться і в Європі. Багато з бійців ховають свої обличчя, бо на батьківщині їм та рідним загрожують репресії. Слава Україні! Слава за картвелю! Героям слава! Героям слава! Оксана Михайлова та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини. У Польщі біля українського кордону стоять 3,5 тисячі вантажівок. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Польські перевізники блокують 4 пункти пропуску – Ягодин, Краковець, Рава-Руська. Та від 23 листопада додалися Шегині. Саме ці 4 напрямки, де кордон могли перетинати фури, вагою понад 7,5 тонн. Усі інші пункти пропуску приймають легші вантажі. Тобто польські перевізники – добре розуміли, де саме блокувати, зазначив Демченко. Навпроти пункту пропуску в Шегині учасники цієї акції блокують рух з 23-го і по сьогодні, як вони зазначали, в денний час практично. Це з 9-ї години ранку до 20-ї години вечора за польським часом.
І з завтрашнього дня такі дії мають розпочатися вже цілодобово. І такі новини на цю мить. Наступний випуск готуємо вже на 16-ту. Далі працюватиме мій колега Вадим Карп'як з розмовної студії. Вадима, приймає ефір.